топ-тема у нас цього тижня і минулого тижня – це освітлення наших домівок, освітлення міста, освітлення деяких мікрорайонів. Звичайно, нетрадиційні методи відключення. Ми всі звикли до традиційних, звичайних благ, це, зокрема, і освітлення. Сьогодні у нас освітлення вимикається, вчора вимикалося і щоденно практично, тому що наша енергосистема країни не справляється з тими навантаженнями, які діють на сьогоднішній час. Ворог атакував і атакує, продовжує атакувати системи енергопостачання нашої країни, тому вся країна знаходиться в такому стані, деякі регіони ще в гіршому стані, ніж у нас. Зокрема, у нас на Черкащині це Уманщина була на вихідних без світла протягом 2 діб. Там ситуація критична на сьогоднішній день залишається. Ну і у нас застосовані графіки аварійних відключень. Вчора, хто чув, хто не чув, на сесії ми запрошували головного інженера Смілянського МРЕМ, який доповідав про поточну ситуацію і стан справ з енергетичною системою, зокрема в нашому місті. Звичайно, не подобаються графіки аварійних відключень для деяких мешканців міста, в тому числі і для нас, як для влади не подобається, що ми одних вимикаємо, інших не вимикаємо. Але є на то об'єктивні причини, є суб'єктивні причини. Ми протягом тижня працювали з Смілянським РЕМ про те, щоб якось відлагодити ці графіки. Вчора в нас була нарада під головуванням Офісу Президента, Укренерго було присутнє на нараді, голови військових адміністрацій, обласних, районних військових адміністрацій і мери міст, де була нам доведена інформація. Зараз вся країна працює над тим, щоб все ж таки розробити, обленерго розробляє графіки погодинних відключень, графіки ГПВ так звані, щоб перейти з графіків аварійних відключень на графіки погодинних відключень. Але як то буде, як себе буде вести ворог, як буде наша працювати енергосистема, ми не знаємо. До понеділка стоїть завдання розробити графіки погодинних відключень. Сьогодні вони в нас, можна сказати, в місті застосовуються, але це графіки аварійних відключень. МРЕМ працює. Наші спеціалісти, спеціалісти з тепломережі, з водоканала сьогодні знаходяться на обширній нараді в нашому Смілянському МРЕМ. Для нас основне завдання – залишити місто з водопостачанням, з водовідведенням, залишити місто з теплопостачанням. У нас, я думаю, якнайскоріше розпочнеться опалювальний сезон, тому для мене, як для міського голови і для моєї команди, основне – це забезпечення теплом і водою. Звичайно, не все можна, не всі мікрорайони можна забезпечити водопостачанням і водовідведенням. Це технологічно неможливо. Але ми над цим працюємо. Хотів би зазначити, що, звичайно, критично або негативно для когось впливає, в когось холодильник розмерзається, хтось не може їжу приготувати. Але хочу зазначити і хочу вас всіх повідомити, що це не так критично, якщо у нас не буде опалення. Чому ми зараз працюємо над тим, щоб не відключалися наші котельні, не відключалися КНС-ки, ПНС-ки? Тому що, якщо не буде світла, вибачте мене, всі фекалії можуть піти в нашу прекрасну річку Тясмин. Якщо не буде світла, ми не можемо забезпечити водопостачання. В разі вимкнення світла у нас будуть виникати гідроудари в мережах водопостачання, водовідведення. У нас можуть бути пориви, над якими ми будемо працювати не годину, не дві, а можливо протягом декількох діб для заміни трубопроводів. В разі відсутності світла, якщо в нас вимикається котельня, вона також при вимкненні світла вона автоматично вмикається, виникає гідроудар в теплових мережах. І знову ж таки будуть розриви теплових мереж, і нам потрібно буде їх ремонтувати. А це час, це кошти. І нікому не буде, я думаю, приємно, коли ми протягом 2 діб при мінусовій температурі, сьогодні в нас ще відносно тепло за вікном, відносно тепло в наших домівках, коли буде за вікном мінусова температура, ми будемо залишатися без тепла, не дай Боже, в нас перемерзне теплоносій. І тоді, ну, я боюсь повторення ситуації з містом Молчевським, яка розлетілася на всю країну, звичайно, це роки давності, але все можливо. Тому я просив би всіх набратися терпіння. Це, звичайно, тимчасова ситуація, але наскільки тимчасово, мені особисто невідомо, ніхто не може цього сказати. Нам потрібно пережити цю зиму. Я звертаюся до всіх по економії електроенергії. В домівках, в домоволодіннях було запитання під прямим ефіром, що там то чи інше кафе, там, зокрема, ну, питання було кафе Честер, вимкнені лампи, вимкнене освітлення. Ну, це
залежить від кожного власника, залежить від кожного господаря своєї домоволодіння. Сьогодні немає адміністративних санкцій або якихось важелів впливу на те, щоб вимикати той чи інший заклад. Ми, звичайно, звернулися до всіх представників закладів торгівельної сфери. Наш торговий відділ попрацював, управління житлово-комунального господарства працювало. Ми офіційно звернулися з листами для забезпечення економії електроенергії, але це соціальна відповідальність кожного власника того чи іншого об'єкта. Тому я просив би відповідально віднестися, з розумінням віднестися до тої ситуації, яка у нас сьогодні складається з енергопостачанням. Наголошу ще раз, у нас попереду опалювальний сезон, він буде надтяжким опалювальним сезоном. Це сьогодні ми економимо електроенергію, я впевнений, що через місяць, через два ми будемо економити і природній газ, тому що вся держава каже, що ми повинні економити і в нас не вистачає для опалення природнього газу для всієї країни. Наголошу, що тарифи для населення залишаються тими самими, які були в минулому і позаминулому році. Вони не збільшуються завдяки тому, що держава підтримує теплопостачання підприємства шляхом прийняття закону про різницю в тарифах. І я сподіваюся, що все ж таки різниця в тарифах буде відшкодована теплопостачальним підприємством нашого міста і всієї країни, за рахунок якої ми зможемо розрахуватися за природній газ перед НАК «Нафтогазом» або перед ТОВ «Нафтогаз Трейдинг». Ми позавчора вже розпочали опалювальний сезон в нашій міській лікарні. Поки що погода нам дозволяє, ми не розпочинаємо опалювальний сезон по всьому місту. Будемо максимально економити природні ресурси, максимально економити бюджетні кошти, як місцевого бюджету, так і кошти споживачів. Максимально будемо триматися, поки у нас не настануть холоди, температура не опуститься нижче, ніж плюс 8 градусів протягом трьох діб. Тоді ми будемо, звичайно, поступово вмикати централізоване опалення по всьому місту. Наголошу, що у нас проблем із вимкненням централізованого опалення немає. Ліміти в нас є, договори підписані як з газопостачальною, так і з транспортувальною газовою компанією. Тому питань не буде. Котельні всі під'єднані до газопостачання. Залишилось тільки вимкнути вентилі і запустити газ в котельні і нагріти теплоносій. З приводу водопостачання ми також працюємо. З РЕМом вже ми домовилися, що в нас другий, третій, четвертий підйом не вимикається. ПНС-ки максимально також не вимикаються, тобто у нас вони забезпечені енергопостачанням. Але звертаюсь до всіх мешканців міста, тому що багато негативу, чому в сусіда є світло, у мене немає світла, чому в одній лікарні є світло, в іншій немає лікарні світла. Давайте будемо добрішими один до одного, все ж таки з розумінням ставитися. Технологічно ми не всі знаємо, як працює МРЕМ. Я навіть всю технологію МРЕМа не знаю і не можу знати, тому що там є спеціалісти, які відповідно працюють. Тому, я думаю, вчора, коли у нас відбулося графік аварійного відключення центральної частини міста, ми всі відчули, що ми залишилися без зв'язку, ми всі відчули, що ми залишилися без інтернету, ми всі відчули, що ми не можемо додзвонитися до родичів, зайти в інтернет, подивитися якусь інформацію, тому що в нас в центральній частині міста, зокрема, зосереджені вишки операторів зв'язку, тому що краще, чи графіки аварійного, чи погодинного відключення, звичайно, покаже час, але, я думаю, всім нам потрібно підставити плече для нашої країни, для нашої енергобезпеки, тому давайте переживати разом і добрішими бути один до одного. Водопостачання в нас в місті присутнє, комунальні підприємства працюють без змін, вивезення сміття здійснюється за графіком, ніяких у нас немає нарікань на цьому, все, робота в місті йде. З приводу усунення аварійної ямковості комунальне підприємство продовжує, але в зв'язку з погодними умовами ми зараз цей тиждень, в суботу ще працювали, а цей тиждень не працюємо, тому що щодня у нас ідуть дощі. При настанні погодних умов ми продовжимо роботи по усуненню аварійної ямковості. Зокрема, вулицю Одеську ми не закінчили ще трішки, між вулицею Незалежності та вулицею Соборної, вулицю Будьонну не закінчили. Якщо будемо встигати, звичайно, приступимо до вулиці Громова, де є багато дуже звернень і заяв. Коротко все, освітяни працюють на своїй ниві. Скажімо так, допомагають в основному волонтерському напрямку. Лікарня у нас працює, забезпечені ми 100% медикаментами, як ковідними, так і іншими медикаментами, які потребують хворі і лікарня. Тепло, я вже сказав, що в лікарні вже присутнє. Тому працюємо в тилу, допомагаємо на волонтерському
фронті, скажімо так, у нас працює гуманітарний хаб, допомагаємо внутрішньопереміщеним особам. У нас їх щодня збільшується кількість внутрішньопереміщених осіб, але ми всі стараємося і всі допомагаємо. Крім того, допомагаємо Збройним силам України. Хто звертається, чим ми можемо допомогти, у нас працює благодійний фонд і за кошти міського бюджету. Ми вже наголошували, що допомогли багатьом військовим частинам і підрозділам Збройних сил. Тому коротко про стан справ все. Якщо є запитання, готовий відповісти. Про благодійну допомогу переселенці і ті, хто надають допомогу, питали, чи можна якось централізувати, щоб зрозуміло, хто де і скільки отримує допомоги, щоб не було так, що одні отримують в усіх місцях, а інші не такі спритні. Ну, взагалі, може, залишаються без гуманітарної допомоги. Ну, я хотів би пояснити з розумінням, щоб люди поставились до цього. Є громадські організації, які самостійно здійснюють свою діяльність. Є благодійна допомога, яку ми отримуємо в міську раду, скажімо так, від Червоного Хреста, від районної військової адміністрації, від обласної військової адміністрації. Ми обов'язково цю благодійну допомогу централізуємо і ведемо списки надання цієї благодійної допомоги людям, зокрема внутрішньопереміщеним особам, але громадські організації ми впливу не маємо, і в нас немає такої централізованої системи між громадськими організаціями, тому що в нас багато громадських організацій займається наданням благодійної допомоги. Це і Січ, це Воля і Право, це і релігійні організації, які часто допомагають. Тому отакого централізованого ми, на жаль, зробити не можемо, тому що це різні юридичні особи і різні волонтерські напрямки надають нам цю благодійну допомогу. Чи є в Смілі зараз комендантська година? Чи не планують змінювати її? Нічого не змінилося у нас того часу. Комендантська година у нас присутня. Комендантська година з 23.00 до 5 години ранку. Поки що змін не планується. В разі зміни графіку комендантської години ми обов'язково будемо повідомляти. Я хотів би наголосити, що комендантська година не приймається на місцях. Тобто орган місцевого самоврядування міста не приймає на місці комендантської години. Ми підпорядковані районні та обласні військовим адміністраціям. В разі прийняття рішення обласної військової адміністрації про зміну терміну комендантської години, воно застосовується на всій території області, тому ми обов'язково будемо доводити, якщо це буде зміна. У центрі міста зі зворотного боку будинку побуту, я так розумію, тут де школи мистецтв, дуже великі ями і болото. Чи планують його хоч чимось засипати? Поки що ми не плануємо нічим засипати і не можемо нічим засипати. Ми проводили там грейдерування, профілювання. Звичайно, у нас на цей рік вже була домовленість із приватним підприємцем, який у нас, скажімо так, мався будувати певний об'єкт в центральній частині міста, що ми в цьому році зробили там асфальтобетонне покриття. Але, на жаль, війна призупинила наші плани, тому ми поки що не можемо робити асфальтобетонне покриття. Профілювання ми здійснюємо періодично, але зрозуміло, що там дуже багато і велика кількість води, які нема куди відводити. Тому поки що ситуація залишиться там. Не хочу обіцяти і людям казати того, чого не буде. Хотів би звернутися до містян, що дуже багато нарікань. Краще б допомогли Збройним силам України, ніж купили ту чи іншу техніку. Краще б зробили те, допомогли тому, чим зробили те і інше. Я наголошую, що ми працюємо в місті. Ми все робимо максимально для міста. Ми одне із небагатьох міст, яке допомогло Збройним силам, ми більше 12 мільйонів гривень з міського бюджету перерахували на потреби Збройних сил України. Це нараховуючи благодійних фондів, не враховуючи волонтерські організації. Ми допомогли, я думаю, разом з депутатським корпусом, ніхто не заперечував, одноголосно все було проголосовано для допомоги для Збройних сил України. Але ми повинні забезпечувати нашу життєдіяльність міста, тому що та техніка, яка, наприклад, була придбана для ВодГео, ми всі побачили, що вона виконувала роботи на вулиці Федорова, на вулиці Пермській, та зливова каналізація, яка десятками років там не працювала, завдячуючи тій техніці, яку ми купили, ми сьогодні обслуговуємо зливову каналізацію в місті. Та техніка, яка придбана була для комунальника, ми всі бачимо роботи по вулиці Одеській, вже виконана робота. Ми бачимо роботи по вулиці Кармелюка, по вулиці Громова. Техніка працює, звичайно, можливо, це не все ідеально, і всі мікрорайони міста ми не можемо добратися, зробити всім асфальтобетонне покриття. Кожен хоче вийти з двору, стати на чисту плитку, стати на асфальтобетонне покриття, пройтися по прекрасним тротуарам. Це також, повірте мені, моя мрія, прийти на прекрасну центральну площу нашого міста, але все за один рік, за два роки
У нас, до речі, 10 листопада буде 2 роки нашої каденції з депутатами міської ради. Ми працюємо всього 2 роки і працюємо, повірте мені, в надтяжких умовах, в умовах воєнного стану, де ми не можемо все профінансувати, де ми не можемо все зробити і всіх тим паче забезпечити. Але ті майже 13 мільйонів гривень, які ми передбачили на ЗСУ, вони могли б, звичайно, використані були на благоустрої міста або ще на чомусь, але ми відповідально ставимося і відповідально ділимо ці кошти, і щоб місто у нас не зупинилося, і мінімальні роботи ми робили в місті, і, звичайно, допомагали Збройним силам України, тому що ми розуміємо, що без допомоги у нас не буде перемоги, а перемога нам потрібна якнайскоріше, і повинні ми всі допомагати, як населення міста, так і бюджет Смілянської міської територіальної громади. Я хотів би подякувати комунальним підприємствам, які також відповідально відносяться. На цьому тижні комунальне підприємство «Водгео» передало автомобіль для потреб Збройних сил України. Я знаю, що в інших комунальних підприємствах йде збір коштів для того, щоб передати відповідні матеріально-технічні засоби для потреб Збройних сил України. Якщо ми всі так будемо відноситися, кожен на своїх місцях, тому що можна говорити про владу, що ми робимо щось в місті, але ж я думаю, що і кожне ОСББ робить у себе в будинку відповідні роботи по благоустрою, і кожен мешканець робить в себе в квартирі відповідні роботи для того, щоб були якісь блага. Тому ми повинні робити щось у місті і показувати роботу для блага нашого міста. Сьогодні в нас місто чисте, я рахую. Сьогодні в нас місто не зарощує, я рахую. Сьогодні ми працюємо в прекрасному місті, тому хотів би, щоб всі відповідально поставилися до цього. Перед прямим ефіром ми помітили у вас за спиною креативну таку подяку, якраз щодо благоустрою міста. Від кого вона? Що це за мешканці? Що це за мікрорайон? Ця подяка, чесно, напевно, найдорожча подяка, яку мені було вручено, тому що вона зроблена своїми руками. Ну, я бачу, що людина довго робила цю подяку, вона зроблена своїми руками. Я хотів би подякувати мешканцям. Це мешканці мікрорайону Почтовий прислали мені, вірніше, таку подяку за те, що ми навели благоустрій мікрорайоні Поштовий. Це бувше відділення Укрпошти, яке роками заростало. Декілька було, багато було звернень, я скажу так, люди роками зверталися для того, щоб навести благоустрій саме на цій ділянці. Ми відреагували на це звернення, зокрема, Смілянське комунальне підприємство «Комунальник» відреагувало, тому мені вдвічі приємніше отримати таку подяку, як колишньому керівнику комунального підприємства, сьогодні як міському голові. Ну, це прекрасна подяка, яка зроблена своїми руками, які зробили мешканці нашого міста, тому, знаєте, після таких подяк є бажання і далі працювати, і далі розвивати. Коли почитаєш соціальні мережі, і коли пісочать там, скажімо так, міську владу, міського голову, відпадає все бажання працювати. А коли отримаєш такі подяки, тому з більшим ще ентузіазмом хочеться працювати. Тому я дякую за те, що звернули увагу на нашу роботу мешканців відповідного мікрорайону. Звичайно, я знаю, що після прямого ефіру будуть звернення від мікрорайону Поштовий, що там не все ідеально. Там немає на деяких вулицях зовнішнього освітлення, повірте, я це знаю. Там немає асфальтобетонного покриття по вулиці Ржевській, там немає асфальтобетонного покриття по вулиці Івана Франка. Воно просто роками там відсутнє. Звичайно, роботи на цьому мікрорайоні дуже багато, але ми те, що можемо, те, що в наших силах, ми максимально робимо, повірте, і буде в нас, якщо будуть кошти, якщо буде можливість, основне, якщо буде перемога, ми обов'язково повернемося до всієї роботи в всіх мікрорайонах міста. Тому що в нас є дійсно центральні мікрорайони, де історично є асфальтобетонне покриття, де історично воно ремонтувалося, там, якщо не щороку, то хоча б декілька разів там, на 5 років, на 10 років. А є мікрорайони міста, які дійсно забували міська влада, і на сьогоднішній день ми не можемо звертати увагу, тому що там дуже проблемні ділянки дороги, це якщо по Ржевській, по Франка, по Громова, по Віри Гордієнко, на які потрібні не сотні тисяч гривень, а десятки мільйонів гривень для того, щоб навести там дійсно нормальний благоустрій. Тому ми над цим працюємо, але повторюю, що за 2 роки нашої роботи неможливо зробити те все і ті всі проблеми усунути, тому ми ще будемо далі працювати, я думаю, на благо нашого міста і максимально робити те, що в наших силах. Написали «Дякуємо за вулицю Одеську». Вулиця Одеська, дійсно, дуже багато подяк було до працівників, які там знаходилися. Я особисто декілька разів виїздив, контролював. Сьогодні, я думаю, і вулицю Будьонова колишню ми ремонтуємо, як сказала одна мешканка
яка проживає там, що вона не ремонтувалася 33 роки. Ми її усунемо аварійною колись по вулиці Будьону. У нас ще дуже багато вулиць залишається, де ми повинні зайти, де ми повинні працювати, але це вже буде в наступному році. Тому я дякую мешканцям міста за те, що вони все ж таки терплять, за те, що вірять в нас. Ми обов'язково будемо робити все можливе, обов'язково будемо звертати на всю проблематику, але сьогодні звертаюся до всіх, що основне нам перемога, основне нам пережити цю надскладну зиму, основне не з'їсти друг друга морально, тому що від благополуччя і ставлення один до одного ми будемо добріші і будемо перемагати. Я традиційно дякую Збройним силам України, дякую всім смілянам за нашу активну позицію, за наш спокій. Я дякую нашому президенту, головнокомандуючому, за його стійкість, за дух, за характер. Дякую всім, хто причетний взагалі до того, що Україна сьогодні бореться, Україна перемагає. Тому слава Україні, слава Збройним силам, все буде Україна.